зможуть зарядити гаджети та зігрітися. 150 генераторів встановлюватимуть по Хмельницькому керуючі компанії, якщо у місті не буде електрики протягом 24 годин. Відшкодовування вартості генератора, за яких умов відбуватиметься компенсація. Прийняв бій на острові Зміїний. Як 24-річний прикордонник ділиться спогадами про ніч з 23 на 24 лютого, про полон, погрози розстрілами та пропаганду росіян. 22 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Водяне Ясинувацького району Донецької області, загинув старший лейтенант Ілля Матеюк, чоловік родом з Красилівської громади. Ілля був 1999 року народження. Цю інформацію підтвердила Красилівська міська голова Ніла Островська. Про дату та час поховання воїна у громаді повідомлять додатково. Стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця з Хмельниччини Романа Поліщука. Чоловік проживав у селі Міцівці. Роман був 1981 року народження. Загинув військовий під час артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області. Цю інформацію підтвердили у Новодонаєвецькій громаді. Дату та час поховання воїна повідомлять додатково. Станом на 24 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 122 тисячі 170 російських військових. Противник втратив 3152 танка та 6284 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2148 артилерійських систем, 448 реактивних систем залпового вогню та 220 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 289 літаків, 1897 безпілотних літальних апаратів та 281 гелікоптер, автомобільної техніки та автоцистерн 4944 одиниці, спеціальної техніки 194. За 335 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Місцевий житель Микола Михайлович розповідає, електрика в його квартирі є, бо будинок поряд з котельнею. Чоловік розповідає, якщо вимикатимуть світло надовго, зможе пожити в селі. У нас є руба, у нас є трава, у нас є вода, у нас є льох з продуктами заготовлені, случається оба всякому, може прийдеться забрати сім'ю туди. Сподівається, що тривалих відключень не буде, місцева жителька Ганна. Жінка каже, поїхати їй нікуди. Таке звичайне опалення в село, куди я поїду. Я одинока, куди я там поїду? Буду сидіти в своїй хаті та й годі. Тут, у дворі, а також біля приміщення керуючої компанії, встановлюватимуть генератори, якщо електрики не буде більше 24 годин, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора однієї з керуючих компаній міста Віталій Статнік. За його словами, у приміщенні буде пункт обігріву. Тут, зокрема, встановили мікрохвильову піч та холодильник. Генератори запускатимуть на 6 локаціях. Староконстантинівське шосе 6, це зараз ми знаходимося біля кругу Темп. Далі проспект Миру 42, Зарічанська 52. 2/1, Свободи 9Б, проспект Миру 62 і Перемоги 11/1. Місця обиралися таким чином, щоб захватити максимально район і щоб більше людей скористалися такою послугою. 150 генераторів керуючі компанії підключатимуть по місту, коли добу не буде електропостачання. Про це телефоном розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, 10 закупили за гроші благодійників, інші – за кошти самих компаній. Управителі у визначених місцях встановлюватимуть ці генератори. Біля генератора буде обов'язково черговий працівник управителя і, можливо, за потреби, якщо буде холодно, якась пічка-боржуйка. Місця розташування генераторів та пунктів обігріву вказані на онлайн-карті, що на сайті Хмельницької міської ради, розповідає Василь Новачук. Зеленими та жовтими колами позначені адреси, вони відкриваються при натисканні. Також з'являється кількість генераторів, розташованих у цьому районі. Пункти обігріву тимчасового перебування, вони розташовані у нас в наших управляючих компаніях, переважно їх 10. Люди можуть там також навіть сьогодні, вони працюють і на вихідні в них є чергові, прийти, погріти, зарядити телефон, якщо є така потреба. Пункти стаціонарного перебування, їх 20, натискаючи на цей пункт, люди бачать, що це за об'єкт і коли він може бути відкритий. Пальним для роботи електрогенераторів під час блекауту, за словами Віталія Стадніка, компанія забезпечена на 3 дні. Також міська рада передавала і пальне.
для роботи цих генераторів, а силами підприємства також закуплялося пальне і плюс мастило для того, щоб генератор працював. Виходить, що зараз в нас в компанії орієнтовно паливно-мастильних матеріалів вистачить на 3 дні для забезпечення роботи цих генераторів. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Власник релокований із Сєвєра Донецька до Хмельницької кав'ярні Валерій Воротінцев розповідає, чув, що в обласному центрі частково відшкодовують з міського бюджету вартість придбаних генераторів. Намагався десь знайти цю інформацію, але мені не вдалося. Тобто я не знайшов, куди можна податись. Я вважаю, що це гарна ініціатива, якби ще вона працювала так, як про неї говорять і як пишуть, то це було б бездоганно. 29 грудня минулого року доповнили програму підтримки підприємництва, затвердивши порядок часткового відшкодування вартості генераторів для 50 кав'ярень, кафе та ресторанів, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, на це у міському бюджеті заклали 2,5 мільйона гривень. Ті заклади, які отримують компенсацію, включать у перелік пунктів незламності. Міська влада хоче спільно з ними, з рестораторами, зробити таких умовних 50 пунктів, в якому можна буде в разі якогось блекауту підзарядитись, а також отримати доступ до інтернету. Ці адреси тих кафе, ресторанів, які приймуть участь у програмі, вони будуть опубліковані, щоб люди знали, що ця кав'ярня отримала компенсацію, відповідно сюди можна прийти. Лише з 5 числа ЦНАП отримав повністю всі, скажімо, інструкції, як приймати документи, і вони тепер готові це приймати. Тимчасово керуюча справами однієї з хмельницьких кав'ярень Катерина Стрілець каже, що про часткове відшкодування вартості придбаних генераторів не знала. Можливо, нашій міській владі варто звернути увагу на те, щоб популяризувати трішки ось цю ініціативу. Я рахую, що навіть 10-20-30 тисяч компенсацій – це вже є допомога для будь-якого бізнесу, неважливо, маленький він там чи великий. До підприємців, які подаватимуть документи на часткове відшкодування вартості генераторів, є певні вимоги, каже виконувачка обов'язків начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталя Сахарова. Це має бути 20 квадратних метрів або більше зали вільної від обладнання. Там має бути обов'язково санітарна кімната, а також розетки. Суб'єкт господарювання подає в центр адміністративних послуг, по-перше, квитанцію про оплату. Самі документи на пристрій, має бути фото підтвердження зали, має бути довідка про те, що суб'єкт господарювання не має заборгованості з виплати заробітної плати, а також по іншим податковим зобов'язанням. І має бути обов'язково дві людини оформлені працевлаштовані. За словами Наталі Сахарової, один підприємець подав документи на часткове відшкодування вартості генератора в обласному центрі. З дня прийняття цього рішення десь десяток вже підприємців зателефонували. Документи подаються в Центр надання адміністративних послуг. ЦНАП нам передає на розгляд ці документи. Ми переглядаємо їх на відповідність критеріям, які зазначені в положенні, і готуємо рішення виконкому. Вартість генератора відшкодовується 50%, але не більше 30 тисяч гривень. З листопада минулого року у Нетішині почали працювати над програмою часткового відшкодування вартості генераторів, розповідає міський голова Олександр Супрун. За його словами, компенсують кошти як фізичним особам, так і підприємцям. На цю програму з бюджету взяли 2 мільйони гривень. Компенсуємо вартість генераторів практично для всіх власників домоволодінь, ОСББ, ЖКО. Фінансуємо 50% від вартості, але якщо є наймані працівники, то сума може бути збільшена до 75%. Може бути 53 тисячі компенсації, максимальне маю на увазі. Для інших споживачів – 30 тисяч. Ця програма успішно працює, подані були вже заявки десь на 70 генераторів. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. 24-річний прикордонник Ілля Діордієв прийняв бій на острові Зміїний вранці 24 лютого. Після закінчення школи та технікуму, каже Ілля Діордієв, пішов на строкову службу. Потрапив у прикордонники. За 3 місяці підписав контракт, говорить Ілля. На строковій службі мені не так сильно подобалося. Я вирішив підписати контракт на службу. Це було 30 серпня 2018 року. Заїжджав на острів з 2019 року. Заїжджали ми на ротацію. У нас була задача недопущення ворога на висадку острова Зміїний. На Зміїному ротації були від місяця до 3, розповідає Ілля.
Все залежало від погоди. Ілля Діордієв каже, останню 15-ту ротацію на острові відкладали двічі. 3-го у нас шторм піднявся, ми не виїхали, повернулися по домам назад. Потім мали на вертольоті поїхати, ну, полетіти туди. Теж не вийшло, щось сталося. Вже в третій край, ні раз, коли виїхали, вже було прочуття дуже-дуже таке, як будто не хочу я туди їхати, хочу другий раз поїхати, не зараз. За словами Іллі Діордієва, в ніч з 23 на 24 лютого саме змінився знаряду. Змінився десь в 11 годині вечора знаряду, пішов на відпочинок, зайшов в кубрик, поки чай заварив, там, попити, попив чаю, ліг на кровать, вже тільки якраз засинати. Через годинки дві зайшов черговий і каже, давайте швидко, тривога, там, збирайтесь, виходьте, получайте зброю, виходьте, висувайтесь на свої позиції. Ілля Діордієв каже, їх атакували два кораблі і авіація. В годині 8 почався виднітися із-за туману корабль, такий бронірований великий. Пізніше я дізнався, що це був крейсер «Москва», і ще був з ним маленький такий, як фрегат Василій Биков. Прийшла команда всіх в укриття, і потім почався обстріл. Ми десь сиділи до вечора під обстрілом. Після обстрілу ми вийшли, нам сказали злажувати зброю. У полоні лили пропаганду, говорить Ілля. Нас загрузили знову в автомобілі, де заключених везуть, заручників. І завезли нас до міста Старий Оскол, в СІЗО номер 2. Там вже ми сиділи. Кидали нам пропаганди читати постійно, газети, радіо включали. Там в дворях була, як зроблена така радіостанція, чи динамік, чи що. І воно постійно нам говорило, там армія Росії вже дісталася до Києва, там захватила такі-такі края, такі-такі області. За словами Іллі Діордієва, на обмін його возили 4 рази, щоразу казали на розстріл. Вижити у полоні допомагали думки про сім'ю. Кожен раз, коли ми їхали, ми постійно питали у конвоїрів, казали, ну, типу, куди ми їдемо, вони кажуть, ви їдете на розстріл, вас зараз розстріляють і все. Я не зациклювався про щось таке сверхвелике, я зациклювався про сім'ю, і щоб в родині було все добре. І я надіюся, я молився кожен вечір про себе і постійно казав, що я по-любому вернуся. Після полону вступив до Національної академії Державної прикордонної служби, розповідає Ілля Діордієв. 2020 року я поступав один раз, мене ВЛК не пропустило. Я почекав знову рік, все пройшов, мандатну комісію не пройшов, і це не третій раз. Все-таки судьба сказала, іди вчися. За словами Іллі Діордієва, у полоні донині перебуває частина військовослужбовців, котрі потрапили у полон на Зміїному. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та «Праця.in.ua».